Артилеристи 110-ї окремої механізованої бригади показали, як вони відбили ще один масований штурм загарбників росіянських поблизу міста. На опублікованих кадрах видно, що ворог спробував обрізати логістичний маршрут до Авдіївки, вийшовши на півночі до села Бердичі і паралельно рухаючись південніше через Невельське, спробували повністю окупанти замкнути кільце навколо міста. Утім, цей план в них провалився, адже наші воїни успішно розбили ворожі колони в напрямку Бердичів і попрацювали досить таки успішно. Побачимо і ці кадри героїчні.